Ужне стало місцем проведення обласної спартакіади з настільного тенісу серед школярів. Участь в змаганнях взяло 9 команд з 3 районів Одеси, Чорноморська, Білгорода-Дністровського, Ізмаїла, Біляївки, Теплодара та Южного. Дуже багато команд. Я скажу, що місто Южне всі їдуть. Того року були такі змагання в місті Ізмаїлі, було всього 3 команди. А в місті Южному 9 команд, а тому що, дивіться, біля міста Южного знаходяться 3 райони Одеси, Чорноморськ – 50 кілометрів, Білгород – 70, Теплодар, Біляївка – 70-80, а до Ізмаїла – всім 300-400 кілометрів їхати. А чого ви вирішили в Южному? Ну, в Южному всім подобається, нормальні умови, гарний зал, гарні столи, гарна атмосфера, саме головне, на яких нема питань по суддівству завжди. Спартакіада тривала впродовж цього дня, 18 жовтня, в спортзалі ВК «Хімік». Гра від одеситки Єоланти Євтодій – справжній майстер-клас. Дівчина вже встигла стати володаркою золота на чемпіонаті України з настільного тенісу. В Южний приїхала гідно представити свою школу. Чим більше тренуєшся, тим кращий результат на ігри, це чувство м'яча. Найважливіше – це характер, треба концентрацію на м'яча тримати, не психувати, тому що будеш психувати – проіграєш. Надія в настільному тенісі з першого класу. Каже, грати у цей вид спорту – сімейна традиція. Записала мене тьоті туди, тому що мої дворідні брати так само грали в теніс. Головне – ноги, щоб були підготовлені ноги, слідкувати за м'ячем. Бо якщо ти не побачиш м'яча, ти ніяк на стіл не попадеш. А розкажи, як мають ноги? От так. Щоб, ну, учасники спартакіади – школярі з Одеської області. Передувало чемпіонату – змагання на міському рівні в навчальних закладах. Я займаюся 3 роки, я теніс люблю, я вихожу, іноді тренуюсь сам, ну, за столом. Треба внимательно слідити, як суперник подає, як це приймати. Южний на обласному рівні представили учні 3 шкіл – Валерія Семирук та Дарина Посторенко з ЗОШ номер 1, Артем Покусаєв, НВК номер 2 та Дем'ян Невмержицький, АШГ. З сентября кожен раз після уроків оставались і грали. Грали по часа 2-3, на вихідних збирались, так і грали. А хто тренер у тебе вчитель? А ми просто грали, ну, ученик з учеником і все. Тобто, іменно як тренера особо такі немає. А як взагалі тобі суперниця уровень? Ну, чесно говоря. Ну, як-то не дуже, я просто знаю, що я в предвкушении Ізмаїла, там, де іменно граю. Да, тому що там школи іменно, у нас в Южному особо їх немає. Призери обласної спартакіади були нагороджені медалями та іменними дипломами.